Отже, це ваші перші реколекції для священників Львівської архідіцезії? Так, раніше мав для семінаристів, тепер для священників. Взагалі, для священників це мої перші реколекції, бо раніше в мене були тільки реколекції, дні зосередження для семінаристів. А це вперше. Дуже цікавий досвід. Складно було готуватися, якось психологічно треба було себе налаштувати, промовляти до співбратів? Я, власне, те і розповідаю священникам, що я не маю навіть наміру розказувати їм чогось такого, чого вони не знають. Багато священників старші за мене, деякі в два рази. Тому 100%, що я не розкажу їм чогось такого, чого вони не знають. Але можу поділитися своїми якимись спостереженнями, баченнями, роздумами, якимось досвідом. І дивлюся, слухають принаймні. По слухачах дуже часто видно, чи сприймається, чи ні. Тут нібито за перший день ніби слухають. Дезертирів не було? Ні, не те, що дезертирів. Важливо завжди в кожній промові, чи то буде проповідь в парафії, чи то для священників, чи для семінаристів, відчувається, як слухають. Поки що я бачу ось цей зв'язок, контакт досить хороший. Яка тема основна? Яка ваша думка, яку би ви хотіли протягнути ниточкою через усі конференції? Думка така, що для священників є дуже такою важливою проблемою, що ми багато готуємося в семінарії, тому що це 6 або 7 років, або й більше інколи. І ми так готуємося, а потім в якийсь момент, коли вже священник є священником, потрібно задуматися над тим, як бути священником правильно в теперішній час. Ось така головна думка. Чи ви відчуваєте, коли промовляєте, що вам вдається ту думку донести? Щоб ви підійшли до того ключа, яким хочете? Дивіться, я перед собою ставлю дуже такі реалістичні цілі. Вчора про це їм розказував, що священики вже не перші і не одні реколекції в своєму житті пережили. Вже не одну проповідь самі сказали, і тому, щоб достукатися до священників, це, в принципі, щось найважче. Це те саме, що для лікарів лікувати лікаря. Лікар вже сам собі поставив діагноз, знає, як його лікувати. Але разом з усім, я думаю, що можна чимось поділитися, якимось своїми спостереженнями. Хтось, якби там, не знаю, у нас якась дискусія була, то може би хтось щось протилежне казав. Але так, думаю, що 3 дні, то це вже і не так багато можна щось поділитися, на чимось подумати. Взагалі, я думаю, дуже цінний час. Говорячи взагалі про реколекції, чи то будуть для священників, чи то буде для мирян. На реколекціях дуже важливо, це не так, хто проповідує, а як той, хто слухає. Щоб людина мала бажання сама якось відпочити, змінити картинку, з іншого боку послухати Бога. Проповідника не конче, тому що десь є дуже мегаінтелектуальний проповідник, може що передати, а може бути такий, як я. Так по-простому можу щось сказати на якихось прикладах. Але думаю, що залежить від того, хто хоче слухати. Бо залежно від того, хто слухає реколекції, або в залежності від того, хто дивиться, наприклад, фільм, або слухає музичний твір. Якщо людина має якусь кіноосвіту або музичну освіту, вона інакше сприйме той твір, який для інших людей пройде повз вуха. Тому залежить багато від того, хто слухає, а не тільки від того, хто промовляє.